На території дитячого навчального закладу номер 13 відбулось дійство, приурочене до Міжнародного дня захисту дітей, які підготували вихователі логопедичної групи Б «Червона шапочка». Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, в чистих барвах, як нова вся планета кольорова, а на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. Сьогодні день дитинства, гарне свято, і мирне сонечко згори нам шле палкий привіт, пісень і радості, та щастя так багато, цей гарний день святкує цілий світ. Діти, ось ми і дочекалися літа. Сьогодні перший день літа, такий гарний, сонячний, щасливий для вас. Бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. Доброго дня, дорогі наші діти! Добрий день! Доброго дня, наші колеги, гості, батьки, запрошені! Щиро вітаємо вас з Днем захисту дітей! Особливо ми вітаємо вас, діточки, свято вас вітаємо! Помахайте ручками гарно, свято наше! Діти – це наша безмежна радість, це наше майбутнє. А майбутнє дітей залежить від нас, якими ми їх виховаємо, що ми їм прищепимо, щоб вони росли здоровими, щирими, сердечними, добрими. А наша старість залежить від дітей. Як ми собі їх виховаємо, таке й будемо мати. Адже в своїх дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і побажань, що хочемо ми їм втілити. І сьогодні ми повинні подивитися на всіх дітей, зрозуміти їхні проблеми, зрозуміти їхні побажання, їхні мрії і зробити все для того, щоб все це втілилося в їхнє життя. Ми маємо захистити дітей від життєвих незгод, від всіх негараздів, від хворіб, щоб вони не хворіли, і, звичайно, щоб було мирне небо. Саме такими ми хочемо бачити своїх дітей – щасливими, щасливими і ще раз – щасливими. Отже, турбуючись про долю дітей всього світу, в листопаді 1949 року у столиці Франції, Парижі, на Міжнародному конгресі Демократичної федерації жінок було засноване міжнародне свято «День захисту дітей». На наше свято запрошені Поливко Віра Іванівна, Ухач Святослав Анатолійович. Вони прийшли до нас, щоб побажати вам бути здоровими, щасливими і мирного неба. А зараз наша Надія Миколаївна хоче щось сказати вам. Без підготовки. Діти, я вас всі дуже-дуже люблю. Всі чомки мені дали. Всі, нема чого не мати. Поплескали всі голосно. Я вас вітаю свято. Ми сьогодні будемо багато балитися. Сьогодні будуть танцювати, співати, читати вірші. Сьогодні будуть призи, сьогодні будуть малюнки. І буде багато-багато радості і багато-багато цьомків. Люблю вас. Плескаєте голосно і вітаю. Погляньте всі один на одного. Які ви щасливі, які ви усміхнені. Подаруйте посмішку своєму сусідові. Поверніться один до одного і усміхніться. І покажіть, які ви щасливі. І зараз наші дітки заспівають пісню «Які ми щасливі». La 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 la
Наші дітки дуже-дуже веселі і щасливі. Але давайте запитаємо їх, що найбільше хочуть вони. Ростику, давай я запитаю тебе, чого найбільше ти хочеш? Сиди сюди, Ростик. Найбільше я... Міцно тримай. Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях і сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Щоб мирне небо на всій землі єднало всіх дітей по всьому світу. І хай завжди літають журавлі, а колоски видзвонюють та лиць. Найбільше Ростик хоче, щоб мир був на світі. Анічка, Юля, ходіть, розкажете ви, чого найбільше ви хочете на світі? Я хочу, щоб сонце світило, співали цвінком пташки, щоб люди всі були щасливі, бо ми стали ми. Анічка хоче, щоб були всі щасливі і щоб мир був на землі. Слухайте голосно. Слухайте, чесні люди землі. Дуже просимо вас. Боріться, бо ми ще малі. Мир захищайте для нас. І справді наші діти найбільше хочуть, щоб був мир на землі, щоб було мирне небо, щоб рядом з ними були і тато, і мама, щоб була щаслива родина, щоб була щаслива і мирна наша Україна. Безліч народів населяють нашу планету, але не в кожній країні люди живуть у мирі та злагоді. Є країни, в яких ведуться війни, діти не мають своєї домівки, не мають родини, не мають майбутнього, не можуть ходити в дитячий садок, в школу. І в нашій країні теж іде війна. Багато людей захищає нашу країну, щоб ми жили добре, в мирі і щасливо. Велика кількість людей вже не повернулася, адже вони відстоювали для нас мир, ці люди, діти. Сьогодні ми разом з вами будемо створювати дерево пам'яті. А символом пам'яті у цілому світі є квітка маку. Діти, гляньте, що це в мене в руках? Ма, звичайно, це квітка маку, правда? З давніх давен квітка маку росла і росте на Україні. Квітка маку росла і росте на Україні. Така червона причудова квітка. Ще в козацьку добу вона символізувалася як символ пам'яті, коли козаки гинули на їхньому місці, де впало тіло на землю, проростали червоні маки. Квітка – символ пам'яті. Зараз вшановується в світі і її використовують як символ пам'яті в Америці, Великобританії, Польщі. І в нас в Україні теж. У 2014 році вперше зробили квітку маку як символ пам'яті. Створив дизайнер харків'янин Сергій Мішанкін. Він зробив ось таку квітку, яка символізує, звичайно, квітку, яка росте на Україні. І світ кривавий світ від кулі. Цю квітку зробили символом пам'яті до річниці закінчення Другої світової війни. І поряд з цією квіткою були написані роки Другої світової війни. 1939-1945 рік. І рядом було написано «Більше ніколи». Тобто більше ніколи, щоб не повторювалася війна на всій планеті і не тільки на Україні. І ми всі хочемо і прагнемо миру, щоб був мир на землі, щоб ніколи більше не було війни на землі. Пам'ятаємо про тих,
хто загинув в Другій світовій війні. Про це ви будете вчити в школі, коли підростете. Пам'ятаємо про тих, хто зараз на сході захищає нашу Україну. Пам'ятаємо про тих дітей, хто виборює мир для нас, щоб ми рушили під мирним небом. Кожна група з вас має діти матки пам'яті. Прошу поставити їх на дерево пам'яті. Всі-всі групи прикрашають дерево пам'яті. Група дзвіночок, група колосок. Thank you.
дерева пам'яті. Прошу підійти. Пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука того, що в майбутньому подібна трагедія ніколи не повториться. Ми за мир. Свято. Усіх дітей ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ ніхто не плаче. Хай над нами літають голуби миру, хай наші діти завжди будуть щасливі. Діти, давайте помахаємо нашим голубам миру ручками. Гарно, гарно помахаєш. Діти, в нашому місті Самборі, в центрі біля ратуші, можна побачити багато голубів. Правда, діти? Вони ходять, літають, кружляють над головою, сидять на підвіконня, на балконах. Багато людей годує голуби, кидає їм крихти. Турботливо ставиться до голубів, адже голуб – це символ миру. Ми не раз чуємо вислів «Голуб миру». Це емблема. Так називається емблема першого Всесвітнього конгресу прихильників миру. На ній був зображений білий голуб, а в дзьобі він мав гілку оливкового дерева. Автор того малюнку – знаменитий іспанський художник Павло Пікассо. Ця емблема, діти, стала емблемою миру у всьому світі. В різних країнах світу існує така хороша традиція – випускати голубів як символ мирних намірів, побажань та добра. І зараз наші діти затанцюють танець, мирний танець, який вони хочуть, щоб на всій планеті був мир. Танець мирних голубів. Музика.
ж на нашій планеті сьогодні панує мирний голуб. А в руках у мене, діти, це не голуб. Знаєте, що це в мене? Журавлик. Це паперовий журавлик. І зараз я вам розповім дуже цікаву історію. Дуже-дуже уважно мене послухайте, бо це дуже цікаво. Після війни, коли кинули на Японію, на міста Хіросимі і Нагасакі кинули ядерну бомбу, дуже багато людей захворіло. І захворіли такою хворобою невиліковною. А особливо багато захворіло дітей, таких маленьких, як ви. І одна дівчинка вирішила побороти хворобу. Вона вирішила зробити ось такі паперові журавлики. Чим більше вона зробить, вона в це вірила, тим більше людей. І вона переборить цю хворобу. Ви знаєте, до нас в садочок ходить дівчинка Алінка Серафим. І її тато був ранений в АТО. Зараз він лежить в госпіталі. І Алінка, і тато теж вірить в те, що в нього все буде добре. Адже білі паперові журавлики несуть добро, несуть злагоду, перемогу над хворобою. І зараз оці журавлики я подарую нашим гостям. Бо ви будете дерево миру прикрашати голубами, а вони журавликами. І вони вам зразу щось дуже гарне скажуть. Бо все, що сьогодні скажуть наші гості, все збувається. Сьогодні все, що ви задумаєте, все збувається, бо сьогодні ваше свято, діти. Дякуємо! Дякуємо! Слухайте уважно, діти! Доброго дня усім присутнім на святі нашому. Коли у небі сонечко нам світить, а в полі в лузі розцвітають квіти, тоді усіх нас... Тоді усіх нас вітають із Днем захисту дітей. Я також сьогодні вітаю усіх вас, тому що ми вже почули багато слів, не забираю вашої уваги. Ви прекрасні! Всі, хто вас до цього приготував, і всі, хто відповідає за ваше виховання, всі, хто кожного дня є поряд з вами, це також їхнє свято. Тому здоров'я вам, будьте завжди щасливі, усміхнені і проведіть щасливо цей літній відпочинок, який у когось буде, а у когось він буде у стінах вашого рідного закладу. Любі діти! Найщиріші вітання вам і вашим батькам, вихователям, усім тим, хто старається про ваше майбутнє. Здоров'я вам і успіхів! Святом всім! Так, діточки, а тепер... Всі своїми голубами, своїми журавликами дорослі йдуть перші, показують, як треба вішати журавликів. Здійснення мрій і голубів миру, прикрашаємо дерево миру. Бачите, які ми маємо журавлики? Це має голуби дітей. Жив голуби. Також свою.
передай привіт усім народам і людові земному. Різні світи є країни, та для нас одна єдина, найдорожча нам усім наша рідна батьківщина, нашого народу дім. А зараз ви трошечки замучилися, зараз потанцюємо, хто як вміє, хто як може. Танцюємо, танцюємо. Thank you.
А зараз, дітки, ми підемо з вами малювати, бо сьогодні по всій планеті діти малюють кольоровою крейдою. Але насамперед, я знаю, що вам найбільше хочеться. Ви чекали сюрпризу, правда, діти? Я не чую! Я вам обіцяла, що всі мрії збуваються сьогодні. Обіцяла? Не чую! Дивіться, є сюрприз? Є! Хлопці будуть роздавати сюрпризи. Ми будемо з вами пізніше малювати. Старайтеся дуже виконати гарні малюнки. Бо це ще не всі сюрпризи. Зрозуміли? Так. Але ми всі готуємо перегляду. Ha, ha, ha.